Привіт, друзі, у нас тут нова велоподорож. Хоча я вже там був декілька разів, але кожного разу хочеться знову там побувати, тому що там класні краєвиди на Трускавець, на гори. Сьогодні їду на хребет на Орів, щоб насолодитися краєвидами. Хоча в мене вже є ролики про вітряки і Орів. Буде в описі силочка або вгорі активне посилання. Це до ремонту дороги з Доброгостіва на Довгу Луку. Масштабний такий проєкт. Ну, якщо тут буде дорога, то буде класно виїжджати на центральну трасу до Сколи, до Павські, до Закарпаття. Майбутні дороги, нарешті в нас нормально лежить дорога. Це бетонна спилка, на яку будуть лежити асфальт. Це буде дорога на довгі роки. Та, ось така вже готова дорога, добротна, висока, класна. І не віриться, що це в маленькому селищі така дорожка. І на горизонті ми вже бачимо вітряки. І їх вже раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім штук. Сто капець. Я несподівано побачити тут таку дорогу. Я просто в шоці. Практично вона йде до самого лісу. Не знаю. Мабуть, це десь поштовх для туристів. Коли будуть такі всюди дороги, хоча б цікавих туристичних локаціях. Ну, а тепер сюди.
стані такі, що ближче ні не бачу видно. Ми як минулого разу такого no, не було. Типу ґрунтова дорога, так? Да? Так це ж видно. Масштабно розробили дорогу. Там на трава. Якщо тут зробили дорогу, це щось буде неймовірно. Це просто клас. Найкласніша траса буде. Але можливо це розроблено під якісь вантажні автомобілі. Але через ліс це просто неймовірно. Тут гравій, видно, все ж таки будуть підсипати дорогу. А, тут тепер буде набагато цікавіше.